Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. До повномасштабного вторгнення Росії Херсонщина збирала половину врожаю кавунів в Україні. Коли частину області окупували, кавун став ледь не екзотикою. Ситуацію погіршив і підрив Росії Каховської ГЕС. Натомість нові для себе культури почали вирощувати Вінницька, Кіровоградська, Тернопільська, Рівненська та Черкаська області. І вже збирають перші врожаї. Ще торік на цьому полі росла цибуля. Цьогоріч господарці вперше спробували посадити кавуни. На площі 10 гектарів вродило близько 500 тонн ягоди. Нині тут збирають перший урожай. Працюють із 6-ї ранку. Причіп трактора заповнюють кавунами за чверть години. Разом, як кажуть, і батька лише бить, правильно? А по два носи чи по одному набагато довше. Тут вирощують 6 сортів кавунів. Садили майже одночасно із розсади, використовуючи крапельний полив, пояснює агроном. Гібриди добирали спеціально для кліматичної зони цієї частини України. Підбирали як для длинного дня, для серйозних перепад температури, тому що тут днем жарко, а ночі дуже холодні. Ну, практично всі показали урожайність хорошу, 50-60 тонн. В'ячеслав 10 років вирощував баштані на Херсонщині. Його поля та овочі сховища опинилися під окупацією. Чоловік виїхав із родиною до Запоріжжя. Там займався крапельним зрошуванням. Нині допомагає вирощувати кавуни на Черкащині. Тут поки можна так, поки працювати. Працювати на допомогу ЗСУ, допомогу народу. Какие-то там, хотя бы арбуз, чтобы для Украины был, знаете, наш, а не азербайджанский там, или египетский. Золотоніський кавуни з поля у контейнерах доправляють у сховищі. Тут до моменту реалізації ягоду зберігають при температурі 14 градусів. Ми розраховуємо, що з поля до нас надійде 400-500 тонн кавунів і кожен день 100 тонн ми будемо приймати. Тут кавун сортують і перемивають. У Херсоні піщаний ґрунт, а в нас земляний. Через те кавун виходить трошки грязний. Ми його обережно кладемо в цей чан, і тут у чані ми перемиваємо. Далі ягоду фасують за вагою 4-6 кілограмів, відповідно до вимог торговельної мережі, та відправляють по всій Україні. Та продукція, яка не входить в ці вимоги, наприклад, менші по об'єму, по вазі, це йде на консервацію, більші це йдуть вже на ринок. За даними ОВА, Черкащина нині удвічі збільшила посіви кавунів – до 1500 гектарів. Планують зібрати до 7000 тонн урожаю. У Черкасах для продажу баштанних додатково виділили 26 торговельних точок. Поки що тут кавуни з Туреччини, Азербайджану, Одещини та Херсонщини. Ціни від 25 до 50 гривень за кілограм. Імпортні – дорожчі. Але вже за день-два будуть і місцеві золотоніські. Фахівці показують, як обрати стиглу ягоду. По звуку, якщо постукувати по кавуну, по звуку, якщо чути, що бринить гарно, то це вже означає спілий. Плюс кінчик. Кінчик має бути вже підсохшим. Прибутки зі своїх баштанних експериментів господарства рахуватимуть після закінчення сезону. Але вже точно знають, що з їхнім вирощуванням упорались і наступного року площі збільшуватимуть. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.